Всім привіт! Хотів би розказати о проєкті Верлан Трейдинг від Назара Верлана. Друзі, хочу сказати, що реально все працює. Я сам пробув неділю в чаті, заробив порядка 500 гривень. Да, не спорю, є мінусові дні, але все ж, якщо торгувати з умом, соблюдати риск money management, торгувати строго по проценту, як говорить Назар, обучаться всему, как говорит Назар, постоянно слушать его видео обучение, аудио обучение, он все это рассказывает, то реально можно заработать. Я с ним дальше сотрудничаю, друзья, и буду сотрудничать. Так что все залетайте к Назару, если торговать с умом, у вас все получится. Удачи!